Ну що ж, ми далі продовжуємо. Виявляється, можна переробляти не лише текстиль, а ще й електричні ось такі обладнання. Так, всім прилади. Знаємо. Так, утюг, до прикладу, тостера, можливо, ще в вашій хаті щось лежить на місці, яке вже не має свого життя. Так, йому можна надати зовсім інше. Тож до нас у студію завітав Андрій Дручинський, голова наглядової ради благодійного фонду Подільської громади. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ну що, Андрій, розкажіть, будь ласка, трішки про те, чим ви займаєтеся, надаєте друге життя саме електричним обладнанням, так і не тільки можна. Ну, власне, щодо побутових відходів, то будь-які відходи – це є вторинна сировина. І це прекрасно всі знають. І навіть коли я ще навчався в навчальному закладі Вінницький державний педагогічний університет і факультет географії і біології, ходили на практику до діток в школу і спеціально проводили з ними такі заняття. Кажу, ось, будь ласка, візьміть пластилин, це ваші природні ресурси. Давайте, хто там хоче, що робіть. Той виготовив машинку, той виготовив там одяг, то ще щось, то ще щось. Кажу, закінчили термін експлуатації. Куди? Ну куди? На полігон. Беріть ще щось, ще щось, ще щось. І ми так приходили до того висновку, що приходить час, коли природні ресурси закінчуються. І я говорю, що можна взяти знову ж таки ту саму автомобіль, одяг, ще щось і знову його переробляти. Тому таким чином ми навчали дітей, що потрібно раціонально використовувати природні ресурси і максимально звертати увагу на те, що можна відходи переробляти. І дуже цікавий проєкт, будучи в фонді «Подільська громада», цікавий проєкт ми робили спільно з польською організацією «Товариство інтеграції Європа-Схід», називається «Екооперація», коли представники нашого вінницького бізнесу, державних структур, комунальних підприємств мали можливість поїхати у Польщу, подивитися, як переробляють відходи. І дійсно були здивовані, тому що дуже багато чого переробляється, те, що в нас просто-напросто вже не знають його, куди подіти. А з тих речей роблять дійсно вторинну сировину, виробляють вторинні якісь вироби, які йдуть знову ж таки на ринок і задовольняють потреби людей. І один з цих напрямків, який є цікавим, сьогодні ми його теж просуваємо у місті Вінниця, і не тільки у Вінниці, в Україні, це переробка електричного і електронного обладнання, тобто весь спектр речей, домашніх приладів. Тобто отой ламповий телевізор, радуга, так. Можна переробити? Обов'язково, навіть необхідно. І всі речі, які втикаються в розетку, які живляться завдяки електроенергії, працюють вдома. Це блендер, мікстер, чайник, праска. Телевізор, пральна машина – це все підлягається вторинній переробці, це все потрібно утилізувати. Але для цього має працювати система. Система може працювати лише тоді, коли йде злагоджена взаємодія державних органів, законодавців, звісно, ну і активна позиція самих громадян нашого міста і України. Так, ви переймали досвід, вже говорила, що переймала досвід у Польщі, так? Що цікаво, ви там дізналися все-таки і що, на що можна переробити? Так. Ну, власне, для мене було здивуванням те, коли я побачив, наприклад, машини, які перемелюють малу цю побутову техніку, тому що її, звичайно, в ручному режимі можна переробляти. Взяв там чайник, отверткою, викруткою відкрутив, розібрав, окремо пластик, окремо метал, окремо там кабеля, ще щось. Там ні, звичайно, там технології йдуть вперед. Ми ще думаємо, як це тільки переробляти, ще думаємо, що потрібно це робити. А там вже в Європі стоять відповідні машини, шредери, які його перемелюють на маленькі частинки. Стоїть оптична лінія, яка розрізняє пластик, метал, алюміній, мідь. І магніти використовуються, і оптичні такі лінії, які там відповідно струмені повітря, бачу, що це пластик, він тик в нього, і воно полетіло в іншу коробочку, в інший контейнер. І це для мене було здивуванням, що дійсно з цього всього… Зовсім інший підхід, так? Так, зовсім інший підхід. Сортуються різні контейнери і відповідно йде на переробку. І це є приємно із того точки зору, що не забруднюється довкілля, що використовується вторинна сировина. Адже статистика свідчить про одну річ, що на кожного мешканця, і в Україні також, від 8 до 12 кілограмів електричних, електронних відходів в рік утворюється. І це можна помножити, наприклад, саме місто Вінниця,
400, додати ще один нолик, це 4 тисячі тонн в рік утворюють таких відходів. Скажіть, будь ласка, а в Польщі от такі підприємства, вони збирають оцю, цей брухт на сміттєзвалища, чи все ж таки поляки отакі екологічно відповідальні і приносять в пункти прийому? Ну, що стосується системи збору, то дійсно екологічна освіта тут відіграє важливу роль. Дійсно, люди мають зрозуміти, що потрібно віддавати на переробку, а не просто викинути на смітник. Тому що то збільшення навантаження на полігони, то можливо потрапляння в якісь там лісосмуги, ще кудись. І знову ж таки економічне зацікавлення те, що люди в Польщі платять досить високі гроші, великі гроші за вивезення взагалі відходів. Якщо людина каже, а де мій економічний ефект? Каже, ви нам заплатите? Кажу, ні. В Польщі ніхто нікому не платить. Просто-напросто, якщо у вас є контейнер для сміття загальний, за який вам треба заплатити гроші, відповідно, це коштує досить дорого. Тому якщо людина віддала пластик окремо, метал окремо, і електричне електронне обладнання окремо, вона ще може додатково заробити, або ж зменшити об'єм тих відходів, за які потрібно платити. Це теж є економія, це теж є, можна сказати, надходження в сімейний бюджет. Тому що якщо віддати там 200 гривень за вивіз сміття загального, а що таке віддати 50 гривень, це ще є різниця. В цьому полягає економічний ефект. І досить часто в нас, я теж спілкуюся, буває з людьми, коли кажемо, що ось потрібно телевізор віддати на переробку. Питаються, що нам можете за це заплатити, там, чи можете дати які гроші. Ну, кажуть, що для того, щоб його правильно утилізувати, потрібно розібрати, роздемонтувати. Є небезпечні елементи в кожному, ну не всіх, але в даному випадку, якщо ми говоримо про телевізор, то є небезпечні елементи, які потребують утилізації. Є скло з кінескопів, яке потрібно переробити, і інші речі. То я не хочу давати вам, наприклад, я віддам краще там десь, хтось каже, що я купую. Кажу до неї, то будьте певні, що через рік, 10-20 років ваші діти або внуки будуть різати об скло в лісосмугах, ноги, ще щось. Ну, то давайте забирайте. Тобто, коли такі стимул інформацію надаєш, дійсно прикро, що багато, дійсно прикро, що багато людей, які здають там, наприклад, там демонтують в гаражах, там підпільно, ще щось, вони потім ті речі, які потребують утилізації, переробки або перетворення в таку форму, яка вона буде безпечною для довкілля, для людини, вони їх просто викидають або лісосмуга, або полігон, знову ж таки, збільшується навантаження. Ну, тобто, маючи негативний вплив на навколишнє середовище. Так. Ви сказали, що потрібна ще законодавча база. От вам здається, що зібрали, так як пластикові, наприклад, пляшки, так, зібрали електроприбори, переробили все. Яка потрібна, для чого потрібна законодавча база? Що не вистачає в українському законодавстві? Не вистачає, по-перше, за все, це не вистачає такого стрімкого бажання впровадити ці закони відповідно в нашій державі. Практики світові є, і світова практика, і взагалі тенденція поводження з відходами є наступною. Забруднювач платить. Не повинні, наприклад, прибирати після того, як я насмітив. Якщо я виробник якогось електричного обладнання або чогось іншого, яке в кінцевому результаті забруднює середовище, я маю за нього заплатити, щоб хтось поприбирав, або сам стати прибрати, або комусь заплатити. Саме тут чітко працює європейська практика, світова практика, розширена відповідальність виробника. Тобто, якщо фірма, якась там одна з яка продукує, виробляє там холодильники, возить на територію держави певний об'єм холодильного обладнання, вона має на слідуючий рік заплатити за утилізацію там певного відсотка. В Польщі це там 40%, є країни, що 60%. Це не означає, що ці холодильники, які вони завезли, мають вже поламатися, зіпсуватися, на слідуючий рік вже потрібно. Але враховуючи історичні відходи. Ми знаємо, що в нас сьогодні система не працює. Враховуючи історичні відходи, вони вже починають прибирати. Тобто старий холодильник, ми замінимо якісь інші, на новий. Якийсь інший виробник потім буде платити гроші і будуть вже їхні ці утилізувати. Але тим не менше, система створює умови, щоб з ринку забиралися певні ті чи інші небезпечні електричні електронні відходи. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо, старий холодильник з радянського виробництва, там багато металу, міді, ще за ним всі там полюють, де б це його взяти. А коли візьмеш зараз новий холодильник, такий, що він легкий, там 20 кілограмів, в ньому вторинної сировини, як такої, вже практично немає.
але сміття, в ньому, можна сказати, сміття – це досить великий об'єм. І тому я теж був здивований, коли ми їздили в Польщу, дивилися, дійсно лежать гори холодильників. І кажу, це все ваше? Кажу, так, да, це все з Польщі. І я собі задумався, а куди дівається наше це обладнання? Звісно, ще старе якось там демонтується в гаражах, а думаю, що з новим виникнуть проблеми. Тому тут має працювати про це розширена відповідальність виробника. Законодавство сьогодні на стадії розробки у Міністерстві екології та природних ресурсів. Працюють фахівці, також приїжджають із Польщі там наші колеги, які рекомендують, як правильно його писати. Ну, хотілося б, щоб в цьому році ще війшли ці закони в життя, але так, якісь маємо такі песимістичні інформаційні, каже, повідомлення, що все-таки не раніше, як через 2 роки війде цей закон в життя. Тому що зараз розробляється рамковий закон про відходи, потім вже після цього має бути закон про муніципальні відходи, і вже аж наступний етап – це буде закон про електричні і електронні відходи, і батарейки, і акумулятори. Ми з вами завжди не задумуємося над тим питанням, що в кожній іграшці, годинник, ще щось, пульт, там є батарейки. 10 тонн батарейок кожного дня впроваджується на ринок України. Це великі об'єми. Ми знаємо, наскільки вона шкідлива. І на сьогоднішній день прикро, але факт є фактом, що в Україні немає потужностей з переробки цих відходів. А їх не буде до тої пори, допоки не буде платити виробник за свої відходи. Тому що ми розуміємо, що таке платить виробник. Якщо є батарейка, то коли споживач її купує, там їй закладено 1 гривня зразу на утилізацію. Ну, тобто ви пішли, купили, потім маєте можливість там будь-якому... Тобто батарейки зможуть подорожчати, але ви будете впевнені, що вони потраплять на переробку. Але тоді, коли буде ця гривня, тоді буде створюватися система, що в кожній школі будуть стояти ящики, пункти прийому. В кожному магазині будуть стояти пункти прийому, і не тільки стояти, а будуть приїжджати їх забирати фірми, будуть віддавати на переробку, але для цього треба знову ж таки ресурси. Ресурси не з державного бюджету, а від виробника, той, хто засмічує навколишнє природне середовище. Тому що, коли ми теж спілкувалися із минулим заступником екології, міністра екології Польщі, тут з нашими колегами, то всі кажуть, о, то треба шукати кошти в бюджеті. Він каже, хлопці, забудьтеся, там, хлопці з дівчатами, забудьтеся про те, що загальні гроші з бюджету мають йти на сміття. Виробник є, виробник платить. Виробник є, виробник платить. І все. Це має бути аксіома, це в будь-яких на наступних там, нацпланах поводження з відходами, законах. Ви маєте чітко зрозуміти, жодної копійки державних таких загальних грошей не має йти на поводження з відходами. І це є досить цікавий напрямок. Я думаю, що саме такі відходи і така схема поводження з відходами дасть дійсно можливість розвитку багатьох підприємств по переробку різних відходів: текстиль, пластик, полімери, скло, там всі-всі речі. Тут дійсно ще дуже важлива робота і науковців в цьому напрямку, тому що те саме, наприклад, скло з моніторів, які утворюються в нас в Польщі, є спеціально розписані процедури, що з ним можна робити. Тобто ви підприємець, виявляється скло. Тобто таке... на етикетки? Ні. Тобто вже сам бізнес, який займається переробкою, наприклад, там, телевізорів, в нього є розписано, що скло можна перемелювати, віддавати у виробництво залізобетонних конструкцій. Скло можна перемелювати і досипати під час будівництва доріг, або там використовувати, тобто це перемелювати на порошок, одягу, так? Правильно, перемелювати його в порошок і використовувати це в цементній промисловості. У нас же, коли ти приходиш до бізнесу, давайте я вам буду віддавати скло, щоб ви підсипали там залізобетонні конструкції, він каже, а в нас таких в ДВНах немає, а вдруг я досиплю туди, а потім буде погана конструкція триматися. Тобто немає наукових досліджень, що з тим чи іншим відходом можна робити, і це теж є проблема. Тому що нібито хочеш робити якісно, правильно, приходить певний момент, коли ти не знаєш, як діяти, і ніхто тобі не може сказати. Тому тут дійсно роботи ще багато, але приємно, що все-таки така тенденція в нас в країні є. І ми рухаємося в правильному напрямку. Рухаємося в вірному напрямку. Хотілося б, щоб цей рух був швидший, інтенсивніший, який принесе користь довкіллю, економіці країни, ну і, звичайно, стане краще екологічно така. Екологічне довкілля нашої країни.
Я зрозуміла, що в Польщі там все налагоджено і в інших країнах також, але все-таки ми розуміємо, що в Вінниці в нас вже ви займаєтеся вже якусь певною переробкою. Що вже на такому маленькому рівні вже можна переробити, до прикладу, щоб люди знали, що можна прийти в якийсь, до прикладу, пункт і віднести той телевізор чи іншу електронну техніку. Ну, що стосується за теперішнього моменту в Вінниці, то ми спільно з міською радою, з обласною адміністрацією все-таки маємо намір працювати над регіональним планом поводження з відходами, після того, як буде вже впроваджений національний план поводження з відходами. Саме цей документ, хоча б на початковій основі, дасть відповідні розуміння і завдання кожному з учаснику цього процесу, що хто має робити. Тому що ми розуміємо, що просто фірма чи будь-яка організація, яка хоче збирати щось, ну, важко їй це зробити, тому що тут має працювати система. Якщо ми говоримо в даному випадку про місто Вінницю, то для того, щоб працювати якісно з електричними і електронними відходами, перш за все має муніципалітет в цьому напрямку, який закон зобов'язує створювати один прийомний пункт на 30-50 тисяч населення. Тобто, якщо ми говоримо, що Вінниця 400 тисяч населення, то це приблизно має бути в перспективі там 8 пунктів прийому електричних і електронних відходів. Тобто, це має бути зобов'язання міста. Чи це вони будуть самі робити, чи це буде робити за партнерство з бізнесом, це знову ж таки вирішує місцева влада. Далі, якщо ми говоримо про територію міста Вінниці, то цей закон взагалі і ця процедура має зобов'язувати будь-яке підприємство, яке чи магазин, який продає електричні електронні відходи, приймати в себе ці відходи. Тобто немає різниці, чи ви купили його там на Вишенці, чи на Тяжилові, чи в центрі міста. Ви будь-який магазин, який є біля вас, ви його приходите і здаєте. Ну і третій момент – це є те, що відповідно спільно з ОСББ і з міською владою, наприклад, має їхати два рази в рік по території саме будинків, збирати великогабаритну техніку, такий холодильник, пральна машина. Завдяки цим таким трьом компонентам, дійсно, бізнес, підприємство, яке займається цими відходами, може мати якісь об'єми. Бо тому що їхати за одним чайником, міксером, блендером десь по території міста, це буде важко. Дорожня карта в цьому напрямку вже є. Дорожня карта є. Поступово доходимо до цілі, так? Так, надіюсь, що все буде рухатись в вірному напрямку, що дійсно наше місто ще стане кращим, ну і взагалі ситуація в країні буде екологічна, краща, приємніша. Ну, ми справді на це надіємося, що все-таки кожен учасник, да, або кожен, хто живе в сім'ї, буде переробляти хоча б половину свого сміття, або просто хоча б приносити у ті пункти, де вони можуть переробитися. Друзі, зверніть на це увагу, адже екологія зараз в такому надзвичайному стані.